Із спецпризначенцем загону КОР Миколою Самойленком попрощалися на Київщині. 26-річного чоловіка закатували росіяни у полоні. Співробітників КОР тримали у Оленівській колонії. Саме там у ніч з 28 на 29 липня російські окупанти вчинили терористичний акт проти українських військовополонених захисників Маріуполя. Микола Самойленко вижив, його перевезли до Донецька у місцеве СІЗО. Саме там чоловік і помер. Із вересня 2022-го захисник не виходив на зв'язок, і лише сьогодні рідні та колеги змогли поховати бійця. Нам вдалося повернути тіло на рідну землю, і після чого ідентифікували, що це наш Микола Самойленко. Зараз ми ховаємо нашого побратима. Сам він родом з Донеччини, з Великої Новосілки. Ріс дуже в порядній сім'ї, залишилась мама, залишився батько, старший брат, залишились його побратими спецпідрозділу, які його поважають. Також за погодженням голови Національної поліції ми зараз будемо готувати матеріали на президента щодо представлення його на державну нагороду. Микола був відданий присязі, відданий своєму долгу, честі. Це порядний був офіцер, і з ним завжди було легко і приємно працювати.